заспівали депутати акапельно, не дочекавшись традиційного увімкнення аудіозапису гімну України і Бердичева на початку 51-ї сесії Бердичівської міської ради. Розпочалась сесія невчасно, із запізненням на 15 хвилин. Прибуло 23 депутати, тож ледь стало кворуму, сесію розпочали. В процесі обговорення окремих питань, що стосуються житлово-комунального господарства, міський голова робить зауваження своїм підлеглим, депутати ж міському голові. Більше години депутати обговорюють, чи стане на зиму піску та солі, далі про забруднення річки Гнилоп'ять та нарахування збитків комунсервісу, про це розповімо окремо, та й знову немає кворуму, хтось із депутатів виходить. Повернули, продовжили роботу до 13.15 та й пішли на перерву. Відновили знову невчасно та у процесі роботи стає помітно, що депутати стомились. Хтось покидав залу і знову незначні затримки в роботі сесії. Насамкінець, розглянувши нарешті усі питання порядку денного, міський голова оцінює роботу сесії. Зовсім незадовільно. Починає зміни. Дякую, Сергій, за оцінки, але у нас регламенті підписано, що ми не оцінюємо одних і інших. У нас, в принципі, толерантне має бути відносини. А стосовно підготовки, таке скажу. Якщо ми переносимо комісію на комісію, день у нас 3-4 комісії, не стикаються протоколи робити. І взагалі, якщо так розібратися, протоколів навіть постійних комісій немає, і ми продовжили роботу. Тобто порушені на регламенті, якщо їх будуть наголошувати, то їх тут буде просто кожні 5 хвилин я буду кричати, що у нас порушений регламент. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК Вік.